Херсонська батьківщина затвердила виборчі списки кандидатів на місцеві вибори під час проведення конференції обласної та міської партійних організацій. Шановні друзі, ми живемо і зараз знаходимося в дуже непростому періоді, коли в Україні відбуваються такі кризові явища, відбувається війна, по суті, суспільство розбурхане і переконане, що місцеві ради будуть відігравати дуже важливу роль в тому, щоб заспокоїти суспільство, розбудовувати мирне життя і на Херсонщині, і всій Україні. 54 кандидати. Саме у такій кількості команда «Батьківщини» йтиме до Херсонської міської ради. Очолити виборчий список довірили екс-віце-губернатору Дмитру Ільченко, хоча попередньо пропонували кандидатуру депутата облради Нелі Голубенко. Зараз прийшов, мабуть, час, коли треба давати дорогу молодим. Попередньо ми обговорили, що це має бути моя кандидатура, але сьогодні я остаточно визначилася, що цим місцем я поступаюся молодому своєму колезі Ільченку Дмитру Олеговичу. І дуже прошу вас всіх підтримати його. Я розумію цю надзвичайно високу відповідальність і кредит довіри, який зараз ви мені висловлюєте. І важливо, враховуючи наявність великої кількості дуже достойних кандидатур з нашої партії, які мали право займати це місце також. Я дуже дякую за цю довіру. На посаду Херсонського міського голови учасниками конференції була затверджена кандидатура Владислава Мангера, який очолив і веде серйозну роботу в складі ініціативної групи з боротьби із завищеними несправедливими тарифами на комунальні послуги. Це достойна людина, яку я знаю багато років. Ми рухалися на вибори до Верховної Ради в конкурентній боротьбі по 182 округу. Владислав Миколаївич був самовисуванцем, але зараз саме в цій роботі, натхненні рішеннями Юлії Тимошенко і вказівками, ми працюємо разом. Я зроблю все можливе і невозможне, щоб ті задачі, які поставлені, були виконані і перевиконані. Прежде всього. Это наведение порядка в нашем городе, это прежде всего забота о пенсионерах, борьба с тарифами, то, чем мы сегодня занимаемся. Я думаю, что перезагрузка власти городской должна быть на 100%. До Херсонской областной ради від «Батьківщини» балотуватимуться 64 кандидаты. Очолить виборчий список лидер Херсонской областной организации партии Юрий Одарченко, який підкреслив, що його команда має стратегічний план розвитку Херсонщини. У нас є дуже серйозні напрацювання, пов'язані з розвитком сільського господарства. Для того, щоб план розвитку, в тому числі зрошування, рухався, потрібно мати серйозну позицію обласної ради. Тому що, на жаль, питання в Києві без чітко визначеної позиції на місці, вони не вирішуються. Наші напрацювання – це не просто декларації, це серйозні плани, вивірені з вченими, відпрацьовані з відповідними інституціями, які можуть кредитувати зрошення для того, щоб був розвиток, попередні домовленості з стратегічними партнерами, які можуть розвивати Херсонщину. Роботу херсонських однопартійців високо оцінюють на всеукраїнському рівні. Це у своєму виступі підкреслив народний депутат України Вадим Івченко. Команду, яка цього разу йтиме на місцеві вибори від Херсонщини, він назвав достойною та потужною. Я наголосив на тому, що буде адміністративний тиск. Я наголосив на тому, що буде важко в дільничних комісіях, в територіальних комісіях, буде важко мати доступ до виборців, але важливо, щоб кожен кандидат був такою ланкою між центральною лідером і безпосередньо виборцем, щоб ми змогли донести ті правильні речі, з якими ми сьогодні працюємо. Ірина Мізінцева, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».